Слава Господу, браття і сестри! Давайте ще раз Богу віддамо велику славу. Наш Господь достойний. Я попросив би наших служителів групу порядка винести сюди стільчики, бо зараз наше служіння, наш лідерський семінар продовжиться сімейним ток-шоу. В цей місяць, який у нас названий місяцем Слова Божого, ми вирішили поспілкуватися на конкретну тему із кількома сім'ями, як Боже Слово допомагає нам у нашому щоденному, практичному, сімейному житті. І під ваші оплески хотів би запросити на цю сцену кілька пар, які будуть спілкуватися з нами на різні теми. Перша пара – це Жаворонкові Сергій та Ірина. Можна їх вітати, а ви, будь ласка, Сережа, Іра, проходьте. Цивилюки Юра і Лена, і Савочки Альоша і Лілія. Давайте ми їх привітаємо. І ми можемо присісти і розпочнемо наше спілкування, от, напевно, так як, зрештою, так як я і запросив, і так як ви і піднялися сюди із Сережі Іри. Я ніколи не забуду, напевно, той випадок, коли десь приблизно тут Сережа і Іра сиділи, і раптом щось під час нашого ток-шоу пішло не по плану, і Сережа почав розказувати приклад, якому дуже хотілося води, і він лежав на дивані і чекав цього. І судячи з сміху в залі, це пам'ятаю не тільки я. Тому, Сергій, ти війшов в історію. Ну, зрештою, в неї можна війти, можна вляпатись, це вже як в кого получається. Але сьогодні я вірю, що все піде так, як ми, зрештою, планували. І тема, про яку я хотів би поговорити саме з вашою сім'єю, це турбота про батьків похилого віку. І я знаю, що на сьогоднішній момент, вже не перший рік, Сережина мама живе із вами, живе в вашій квартирі, ви її доглядаєте. Сереж, розкажи трошки, скільки мамі років, скільки часу вона вже з вами, і чому, зрештою, ви забрали її до себе, як склалася ця історія? Привітаю, дорога церковь. Мамі, вона 58-го року народження. На сегодняшний день это 63 года. Мы ее забрали, она сама живет в Белой Церкви, я сам из Белой Церкви, она жила там все это время, и мы ее уже лет 5, как она живет с нами, забрали, потому что ей в один момент резко стало плохо, и на сегодняшний день, когда мы начали уже разбираться, ходить по врачам, смотреть, что и как, ей диагностировали болезнь Альцгеймера. Вот. И на сегодняшний день эта болезнь очень сильно прогрессирует. Вот. Уже последние 2 года это очень сильно прогрессирует. И это болезнь, когда ты забываешь, когда ты не помнишь, кто ты, что ты, где ты, когда ты перестаешь разговаривать. На сегодняшний день она не разговаривает практически, ее нужно кормить, ухаживает за ней, она не ходит на улицу, не выходит вообще на улицу, ей тяжело ходить, она практически целыми днями сидит, просто она как личность теряется, человек сам себя теряет. Сереж, я знаю, що в тебе колись було відкриття, таке, ну, цікаве відкриття про те, що у вашій сім'ї має з'явитися ще одна дитина, ви планували усиновлення дитини. Я знаю, що потім це відкриття дуже нестандартним способом розвернулося. Чи міг би ти про це розказати? Тому що це дуже повчальна історія насправді. 9 років тому, 2012 год, Бог відкрив нам, що нам потрібно усиновити дитину. И это очень странно, потому что на то время у нас трое маленьких детей и съемная квартира, то есть у нас нет собственного жилья, вот, и еще одного ребенка где-то надо, ну, и для нас это было очень много вопросов, очень много непонятных вещей, вот, но Бог дал четко понять, Он сказал, что вы о жилье не беспокойтесь, я благословлю вас жильем, вот, я дам вам где жить, а вы со своей стороны должны принять решение, заключить за мной такой завет, я дам, вам нужно будет усыновить этого ребенка. Вот. Мы для себя это приняли, я помню, и мы как люди, которые, знаете, когда Бог нам говорит, что будет дождь, мы ищем зонтики, вот, мы стараемся что-то сразу делать. И на тот момент я помню, что мы сразу развернули такую бурную деятельность, мы начали искать, какие есть детдомы рядышком, что значит усыновить, какие документы нужно собрать. Слава Богу, Бог дал мудрости обратиться тогда к пастору Коле. И я помню, тогда была беседа с ним, не знаю, помню пастор Коля или нет. Мы тогда попросились к нему на собеседование такое вот, и мы рассказали эту историю. Вот. И пастор Коля сказал такие мудрые слова. Он сказал, что ваша сила сидеть спокойно. То есть он сказал, что если Бог дал вам какое-то откровение, если Бог вам что-то открыл, то Бог и устроит. Это даст путь, даст возможность пройти, даст возможность принять решение. Яка мудра порада. Самое сказать, я не помню этого абсолютно. Но так приятно. Да, это было.
И мы тогда, помню, успокоились и, думали, вот если Бог открыл, значит, в этом году что должно произойти. Мы давай молиться очень сильно, усиленно за этот год, вот мы ожидаем, что что-то произойдет, что-то Бог покажет. А год проходит, ничего не происходит. 2 года проходит, ничего не происходит. В общем, так длилось очень долгое время. Спустя 6 лет Бог очень сильно нас благословил, сильно это было чудесным образом, это было огромное благословение, у нас собственное жилье появилось. Вот. И мы вспомнили об этом завете. То есть мы поняли, что Бог совершил свою часть завета, который Он говорил. И мы сильно забеспокоились сразу и подумали, а где же этот вот ребенок, которого нужно... Мы поняли, что то время, которое Бог нам тогда дал, эти 6 лет, это было время для того, чтобы наше сердце подготовить. Вот. Я помню, что... Я же не помню, какой-то встречи с пастором Филиппом, когда он услышал эту историю, он сказал, что такие слова: «Сережа, тот ребенок, которого Бог вам поручил усыновить, это ваша мама. Это ваша мама». Я помню, это очень сильно меня тронуло. Он говорит, что вам нужно просто о ней позаботиться, насколько Бог даст ей, сколько лет прожить. Нужно просто... На то время она уже 2 года жила с нами, и уже сейчас, уже спустя... 3 года мы живем в этой квартире, в собственном жилье, она 3 года с нами. И знаете, это, ну, это действительно как... мы так и называем, я говорю: «Ира, ну это наша девочка». Ну, по-другому просто, если так вот можно, ну, с глубоким уважением к ней, потому что она по-прежнему остается нашей мамой, но ей приходится укладывать спать, укрывать, целовать, говорить какие-то приятные слова. И, ну, это... Тяжело, когда ты видишь, как человек на глазах увядает і, ну, становиться другим, ну, совсем другим. На цьому моменті я хотів би переключитися на Іру, тому що, ну, для тебе це мама, але для Іри це все ж таки твоя мама. Да? В українській культурі в нас відносини невістки-свекрухи оспівані фольклором. І коли тут доводиться доглядати часом рідну маму, це непросто. Коли це мама чоловіка, свекруха. Іра, як ти справляєшся? Но для меня она действительно мама. То есть я это говорю вот не потому, что вот, чтобы показаться, какая я молодец. Просто она привила ко мне такое отношение. Когда я появилась в ее жизни как невестка, она никогда никому не говорила обо мне как о невестке. То есть она приняла меня как дочь, и она именно так ко мне относилась. То есть она проявляла ко мне любовь, ну, принятие вот настолько, насколько вот моя родная мама это делала тоже. И поэтому, когда встал вопрос, ну, для меня вообще не было даже... Я не выбирала, согласиться мне или нет, для меня однозначно было понятно, ну, это моя мама, и поэтому я возьмусь это делать. Но тоже, конечно же, мне очень сильно помогло это откровение, да, о котором рассказывал Сережа, что, ну, об усыновлении ребенка, и, ну, я приняла это как вот мой ребенок, о котором мне нужно заботиться. Ну, потому что вот сейчас, когда я уже это прохожу, и бывают, ну, очень непростые моменты, когда нужно ухаживать, и, ну, мне реально помогает то, что я, ну, я смотрю на нее как на ребенка, да, и это, ну, это упрощает все для меня. Тобто з'являється поблажливість, як до дитини, вимоги не такі, як до... Да. И, ну, это помогает мне внутренне тоже, ну, переживать вот эти вот сложности. И тоже, когда, ну, допустим, возникают какие-то сложные моменты, но был период, сейчас уже нет, сейчас это прошло, она ничего не говорит, но был период, когда, ну, вот болезнь развивалась так, что она всех во всем обвиняла, подозревала, да, и... Там она могла на домашке сказать, что там я что-то у нее забрала, например, да, ну, такой неловкий момент для меня, например. Вот. Или она могла Сереже вечером сказать, что ты, ну, ты знаешь, вот Ира меня целый день не кормила ничем. Ну, хотя, ну, понятно, что я ее кормила. И это, ну, как обидно, с одной стороны, да, но в такие моменты вот именно понимание, что это мой ребенок, мне помогало, ну, не обижаться, а просто, ну, или даже где-то я начинала грузиться, и тут я вспоминала, это мой ребенок, все нормально, этот человек болеет. Ну, это не ее выбор так себя вести по отношению ко мне, это проявление тяжелой болезни. Сережа, Іра, дякуємо вам за цей приклад. Це, ну, без перебільшення, феноменально. Спасибі за вашу вірність, пошану до батьків. Переміщаємося до сімейства Цивілюків. Наш час дуже швидко спливає. З Юрою, Леною хотілося поговорити про виховання дітей. І знаючи, що у вас 3 хлопців, хлопців різновікових,
двоє старшеньких і меншеньких. Напевно, перше питання до Ліни. Наскільки відчутна от різниця між тим, як коли в сім'ї ти ставишся, напевно, по дому вже до старших дітей, напевно, є якісь привілеї, не знаю, особливі ставлення до меншого. От взагалі індивідуальність дітей грає роль у вихованні? Як ви підхід знаходите до них? Так, дуже грає. Ну, я перш за все скажу, що коли всі чують, що у мене три сини, три хлопці, кажуть, який жах, ужас, як ти вообще? Ну, я хочу сказати, що... Да, чи синочок старшенький? Чотири. Сьогодні це в тренді в нас тут. Усиновляти по ходу ток-шоу. Я всім кажу, що мені з моїми хлопцями так добре, так легко. І ну, я дякую Богу за це. Да? І звісно, що кожен з них, вони всі індивідуальні. От я наведу такий приклад, знаєте, як от постійно треба пам'ятати про особливості кожної дитини. Старшенький, він уже одружений, він уже розпочав самостійне життя, але для нього з дитинства були дуже важливі обійми. Ну, от це, розумієте, прийти, стояти там по півгодини, обіймати мене, тулитися. Ну, для нього це важливо. І настільки важливо, що він навіть не соромився це робити на людях. Ось Іра свідок, вона мені навіть раз написала, каже, Лена, як так можна, що дорослий син, от він сидить на служінні біля мене, сидів. І він мене за ручку тримає, і тулиться. І як ви знаєте, ну, це для нас нормально. Це його, ну, от він так розумів, що йому так добре. Так, з Владиком зрозуміло, йому це подобається. Діма. Коли я наближаюсь до Діми, щоб його обійняти, це щось таке, мама. Ну, йому це неприємно, він не хоче, щоб... Ну, в нас з ним, якби, інше, він любить зі мною поговорити, да? Почав підростати Павлик. І я дивлюсь, Павлик теж любить обійми, він тулиться, для нього це важливо. Ага, думаю, зрозуміло, це як Владик, все, ну тут все понятно. І тут якось в другому класі я його забираю зі школи, я завжди в школі його зустрічала, там обіймала. І тут він мені каже, мама, послухай мене, давай так, ти в школу до мене приїжджаєш, але ти мене не обіймай. Будемо вдома обійматися. І я зрозуміла, так якби Владик, да вже не Владик. І так в усьому. Також, знаєте, наприклад, от Владик і Діма, вони росли, все, що я їм куплю, все, що принесу, все, що в шкаф покладу, носять ніяких питань, ну, приблизно до підліткового віку. А Павлик вже років з трьох, він так серйозно зайнявся своїм гардеробом. Тобто, знаєте, він по декілька разів на день переодягався, міняв свої, ну, там, шорти, футболки, штани. І для нього це настільки важливо. І я вже знаю, що ну, без нього не можна купувати речі. Йому дуже комфортно тільки в тих речах, які от він сам вибрав, йому полюбилися. І, знаєте, на днях я стратила. Я побачила в магазині таку гарну сорочечку. Я уявила, як він в школі буде в ній гарно виглядати. Вона така на кнопочках, і я думаю, клас. Ну, от він піде в школу, я буду щаслива. І я йому приношу цю сорочечку, зранку йому і достаю, кажу, дивись, я тобі таку купила сорочечку, ти сьогодні підеш в ній школу. І мама, вона мені не подобається, як ти могла купити її без мене? Ти ж знаєш, я таке не буду носити. І знаєте, мені таке заграло моє материнське, я думаю, ну що, я його не заставлю, одіть цю сорочечку, я заставлю. І я, знаєте, я беру її так на плечиках і кажу, ну все, я віддам її іншому хлопчику. І така ображена, знаєте, йду вниз готувати сніданок. І тут він спускається з цією сорочкою, злий, отак її тримає, я її вдіну, добре, я її вдіну. І знаєте, і тут я зрозуміла, мені так стало соромно, я зрозуміла, що я маніпулюю своєю дитиною, що я заставляю її робити то, що для неї, ну я знаю, що для нього важливо одягати ті речі, які він любить. Я кажу, вибач, Павлик, я без тебе купила, я тебе хотіла заставити це надягнути, не одягай, одягай те, що ти хочеш. Все, він щасливий, побіг, одяг свою таку затаскану кофту на замку, і все, щасливий, пішов до школи. Ну, так і живемо. Лена, дякую за щирість. Оплески. Переключимося до Юри. Він недавно, буквально, мені здається, на цій останній проповіді говорив, що до мами багато питань в житті, до тата тільки одне, тато де мама. Да? От. Ну, Лена дуже класно пояснила цю необхідність шукати індивідуальний підхід до кожної дитини, не підходити шаблону.
Часто батьки роблять цю помилку. Юр, от не знаю, чи зручне для тебе запитання, але все-таки виходить, вже троє хлопців, вже старші хлопці дорослі. Є якісь речі, про які ти шкодуєш? От вже з висоти досвіду, ну, ви батьками стали доволі рано, от з висоти досвіду, щоб ти б зробив би інакше? От щось би поміняв, якби була можливість машини часу. Угу. Ну, перше, за що жалею, Лена розбалувала сильно дітей. Шучу, братан. Перше, думаю, ну, що б я поміняв, наверное, би, от коли діти були маленькі, я би, наверное, сейчас більше помогал бы жене с какими-то бытовыми вопросами. И... Это раз, да. Второе, наверное, бы больше времени проводил с ними. И третье, думаю, научился бы, понял бы раньше, что когда я поступаю к ним неправильно, проси прощения. Вот если бы я это осознал чуть-чуть раньше, наверное, было бы лучше. Вот, наверное, таких три вещи скажу. А батьки, как бы, заперечення авторитета можуть помилятися? Можуть. І часто помиляються. Добре. Дякую вам за вашу щирість, відвертість і таку, я би сказав, навіть відкритість на грані з такою проникливістю. Щиро дякую. Давайте одразу переключимося на Льошу Лілю. У мене теж є кілька питань до них. Вони в порівнянні з, так сказати, з аксакалами сімейного життя. Пара молода. Скільки, Льош, як ви одружені, до речі? 8 років. А, ну то, в принципі, не такі вже, це вже так заклалося, що ви молода сім'я, 8 років – це вже стаж. А взагалі, скільки ви зустрічалися, от скільки ви знали один одного до одруження? Ну, ми зустрічались рік, але знали до цього досить довгий період. І, до речі, так виявилось, ми жартуємо, що перша людина, з якою познайомилась Ліля в нашій церкві, вона раніше в іншу церкву ходила, це був я. Ну, випадково, ми просто, я був в гурті грав, їй сподобалася одна пісня, вона просто нам написала, попросила дозволу там взяти цю пісню нашого гурту, і ми так познайомились. І ми довгий час просто спілкувалися, я їй допоміг даже в свій час знайти домашню групу, але в нас така була, ну, якби, просто як, мабуть, друзі, десь роки 4-5. Угу. Тобто була можливість придивитися один з одним, познайомитись. Тим не менше, ну, все одно, коли люди одружуються, між ними виникають не тільки приємні переживання, але й часом конфлікти. Рожевий туман спочатку був один, потім трошки розсіюється. От до Лілі питання, давайте я вас буду по черзі так, да, якщо можна. От як взагалі молодій дружині справитися ось з шоком від реального життя? Ну, оце, знаєте, зараз це ця пара Інстаграма, і оце надивишся таких ідеальних сімей, ідеальні картинки, так все хорошо, за ручки держаться, і думаєш, а що таке взагалі? Що взагалі в мене в житті не так? І я би, мабуть, сказала перше, це не строїть ілюзій. Тому що оці всі соцмережі, да, вони так на тебе впливають, що ти строїш собі ілюзії. Друге, не ставить людину на вище за Бога. Бо часто, коли ми, наприклад, зустрічаємося, я візьму ще наші там, наприклад, відносини, да, 8 років назад. І я знаю, що переживають це багато пар. Що коли ви починаєте зустрічатися, то ти все, ти людина, все, і в місті гулять, і дзвонить, і писать, і до ночі розговарювати. А вже молитва, то вже й не так важно. Ага. Да, навіть так буває. І виходить, що ти ставиш людину вище за Бога. І оце саме велика помилка. На етапі закоханості. Так, да. І останнє, що б я хотіла сказати, це ти не ідеальна і треба поступатися. Угу. Тому що до того, як я вийшла замуж, я думала, що я взагалі прекрасний чоловік. Я думала, що я така ідеальна, у мене такий хороший характер, я добра, красива, служила Богу. Ну і служу. Але потім оказується, що не все так хорошо, як я думала про себе. І для того, щоб виявити це, Богові знадобився Альоша. Так. Льош, а от я не знаю, наскільки ти готовий до цього, наскільки ти відкритий. Ваш найбільший конфлікт? В нас була така смішна ситуація. Ну, вона вже зараз смішна, тоді вона була не смішна.
Чесно скажу, я вже не пам'ятаю за що, бо коли ти, ну, не знаю, часто сваришся, у нас був такий, ми, слава Богу, пройшли цей період, мені здається, це 6-7 рік подружнього життя, всі пари переживають такий непростий період. Я пам'ятаю, ми щось сперечались, знаєте, коли ти емоційний, ти на певному етапі, особливо як чоловік, ти не витримуєш. Я пам'ятаю, в мене під рукою була склянка з квасом, і я так просто хлюпнув весь в лице, в лілю, і все. Я пам'ятаю, да, це зря я це зробив. Я не буду розказувати, що далі було. Ні, я розкажу, можна? А я після цього побила Льошу. Як? Я почала його бити, ударила його в ногу, руку, поки він не втік. Ну я ж повинна була отомстити за квас. Не просто думав, що ти так загоріла, що він тебе погасить, потушить вогонь. А? Вийшло навпаки. Вийшло навпаки. Це був квас. Він. Ясно. Ну, це максимальна доза відвертості за сьогоднішній вечір. Я вже забув про всі наступні питання. Але тим не менше, ну, якби квас квасом. Давайте так, я тоді, якщо знову ж таки ми говоримо відкрито, я знаю просто, так як я близько знаю вашу сім'ю, я знаю, що був момент, коли Ліля навіть на піку емоцій на деякий час з'їжджала. От був такий момент. Ліля, ну, знову ж таки, наскільки ти готова сказати, що призвело до того, що ти вирішила, що треба зробити цю паузу, і як ти взагалі з цим розібралася? Ну, я почну з того, що диявол прийшов вкрасти, вбити і погубити. І на той момент часу, коли я пішла з дому, я вирішила взяти таку, можна так сказати, паузу. Я тоді зустрічалася з пастором Колі, який мені дуже багато служив. І в одній із розмов я зрозуміла, що я просто обманута дияволом. У мене були такі думки, що, от, допустим, з Льошею ми ніколи не будемо щасливі, у мене взагалі немає з ним житті, не буде взагалі нічого. І я вже настільки повірила сама в ці думки, що я сама їх прийняла. І коли ми зустрілися з пастором Колі, він мені, розказав це, він каже, ти просто обманута дияволом. Я кажу, мені треба час. І я реально почала молитися, мабуть, в цей місяць, да, коли там, я пішла тоді з дому, я настільки сильно зблизилась з Богом, бо я не хотіла бути обманута дияволом. Я знала, що це на самом ділі духовні речі, з якими треба боротися, якими не просто молитися, Боже, поміняй мене і мою сім'ю, а які треба було покаятися в цих думках, визнати, що в мене були ці думки, бо часто ми їх приймаємо, і нам вже так солодко, наше щось визнавати, правда? І я визнала ці думки, покаялася і почала руйнувати всякий вплив диявола наді мною цими думками. І потім, згодом, я почала ще більше читати Біблію. Пастор Коля знає, що на той момент часу я не читала спеціально міста про сім'ю. Ну, Бог же ж класний в нас, правда? І він давав мені всі місця писання про сім'ю, всі, що я читала. І я зрозуміла, що я готова бути чесною з Богом. Тому що я приймала ці думки диявола, і мені казалось, все ж хорошо. Но потім я прийшла до Бога, і я визнала, що, Боже, це неправильно, так не можна, я не хочу так. І я почала там іменем Ісуса Христа захищати, розрушати, і каятися, і благословляти сім'ю. І вернулась. І вернулась, так. Льош, і щоб завершити вже цю історію, а що в тебе тоді в серці відбувалося? Тому що це, я розумію, що це криза, це удар, коли конфлікти конфліктами, але коли дружина на емоціях збирається, це потрясіння. В першу чергу, я розумію, що як важливо, коли приходить якась стукає люба проблема така в сім'ю, не намагатись боротись самим. Потрібно звернутися за допомогою, тому що часто люди вже приходять в той момент, коли вже немає що будувати, немає що спасати. На тому етапі, коли це, я зрозумів, мені потрібна допомога. Я також звертався до служителів. І друге, що я теж боровся. Я з свого боку, я зрозумів, що це, звичайно, мене розривало всередині, я не розумів, чому, як. Я ж служу Богу, я пастор, як таке може бути? Я ніколи не міг представити, що в моїй сім'ї може таке трапитись. Але я зрозумів, що Бог хоче в цей момент попрацювати зі мною, з моїм характером, з моїм «я».
Я прочитав всі плани, які можна про сім'ю в Біблії. Я дуже багато дивився проповідей, передивився всі проповіді про сім'ю. І в цей момент, коли я думав, що мені Бог покаже, розкаже про сім'ю, може, як він поміняє Лілю, Бог міняв в цей момент мене. І він показував, що мені потрібно змінювати, і як мені потрібно. Ми просто з Лілею дуже різні, але я не знаю, Бог, не знаю, послав таку любов мені, що я не знаю, мені здається, що зараз в мене більше любові набагато, ніж тільки коли ми одружились. От я не знаю, я настільки почав любити свою дружину, що на даний момент мені здається, що в нас найкращі стосунки, ніж навіть до того, як ми тільки-тільки одружились, коли це було в медовий місяць. І на цьому етапі сестри мої скажуть так, так як це відбувається. Добре, наш час збіг. Давайте ми встанемо, помолимося, друзі. Давайте благословимо наші сім'ї. Благословимо батьків, дітей, подружні відносини, прикличемо ім'я Господнє. Господь, ми благословляємо Твоє святе ім'я. Ми дякуємо Тобі за честь і можливість будувати сім'ї. І ми сьогодні, Господи, просимо, хай прийде благословіння Твоє на наших батьків. Хай прийде благословіння п'ятої заповіді на наші відносини, щоб ми шанували батька і матір, піклувалися, цінували, дорожили. Ми просимо, благослови наших тат і матерів. Ми просимо, благослови наших дітей. Благослови, Господь, во ім'я Ісуса Христа, синів і дочок наших, внуків, внучок, правнуків, правнучок, благослови, Господь, і хай з роду в рід передається Твоє слово і умножається Твоя благодать на наших родинах. І ми, Господи, благословляємо наші подружні відносини, чоловіків наших, дружин наших, і просимо, хай Твій мир, злагода поселяються в наших сім'ях, і Слово Твоє, всемогутнє Слово живого Бога, звільнить нас від всякої неправди і просвітить наш розум, благословляючи наші сім'ї. Во ім'я Ісуса. Амінь. Слава нашому Господу, браті і сестри, віддамо. Дякую вам за участь. Проходьте, будь ласка.